хорошого дня. Так, вітаю вас, шановні глядачі. Ну, наскільки вірогідно, на вашу думку, що Верховна Рада зараз вийде з канікул і збереться через Чауса на позачергову сесію? От зараз я перебуваю на Херсонщині, на полі, де українські жінки збирають цибулю. От поряд зі мною стоїть жіночка, якій 7-10 років. Вона збирає цибулю, мішок зібраної цибулі, 5 гривень. От за 5 гривень треба раком стояти півдня по цьому пекучому сонцю, щоб заробити 5 гривень. Хабарники судді беруть 150 тисяч доларів хабаря для того, щоб прийняти рішення по тій чи іншій справі. То я хочу, щоб оті депутати, які не зберуться на позачергове засідання і які дадуть можливість внаслідок цього Чавусу втекти, нехай вони подивляться на цих жінок, на цих наших українських селян, які горбляться все життя, пропрацювавши 40 років на фермі з отакими руками, отримує менше 1000 гривень пенсії. І сьогодні, щоб прогодувати себе, горбиться на полі, збирає ту цибулю, а які судді-хабарники беруть сотні тисяч доларів хабарів і за це не відповідають. Тому я звертаюся до спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Закон надає йому таке право. Є дві можливості зібрати позачергову сесію Верховної Ради. Або за ініціативою голови Верховної Ради, або за ініціативою 150 депутатів. Тому я звертаюсь до спікера парламенту за власною ініціативою на цьому тижні ініціювати позачергове засідання Верховної Ради з розглядом негайно питання про надання згоди на арешт хабарника судді Чауса. І кожен суддя, хто бере хабарі, хоч по 100 тисяч доларів, хоч 100 доларів, треба негайно сажати в тюрму, притягати до відповідальності, тому що коли вони беруть хабарі, вони обкрадають українських селян. Люди горбляться. На Херсонщині у цьому році зібрали майже 2 мільйони тонн ранніх зернових. Врожай більше, ніж минулого року. Але радості від того селянам немає. Тому що собівартість тонни зерна 4200-4500 гривень за тонну, а купують по 3300, по 3800. Навіть не відбивають те, що вклали, вже не кажучи про те, щоб вернути надзвичайно дорогі кредити, які вони брали для того, щоб відсіятися, для того, щоб зібрати цей врожай. Тому ми сьогодні, приїхавши сюди на поле, спілкуючись з селянами, ми говоримо про те, що для того, щоб Україна мала можливість вирощувати достойні врожаї, мати нормальну продукцію, ми вимагаємо повернути пільговий спецрежим, не пільговий, спецрежим оподаткування сільгоспвиробників, повернути їм ПДВ, яке в них держава забрала цього року. Ми вимагаємо передбачити в державному бюджеті програми на кредитування фермерських господарств. У Європі, куди ми кажемо, що йдемо, селянин, фермер отримує 300 євро дотації на гектар. У нас ні копійки не отримують. Ми перебуваємо в фермерському господарстві, яке виробляє в тому числі вино. Так от для того, щоб отримати дозвіл, ліцензію на виробництво вина, треба заплатити 500 000 гривень. Хто може їх заплатити? Ніхто. У Франції 300 тисяч фермерських господарств виноробень. У нас на всю Україну 2-3 штуки. Замість того, щоб так само були тисячі цих господарств, щоб у селян були робочі місця, щоб були податки до місцевого бюджету і головне, щоб була зарплата. Тому що коли сьогодні горбатиться людина під пекучим херсонським сонцем, щоб заробити 5 гривень за мішок цибулі, то це просто знущання над селянською працею. До того, як ми приїхали на поле, ми були на Херсонському суднобудівному заводі. Колись там працювало 13 тисяч людей. Сьогодні трохи менше тисяч, трохи більше тисячі людей. Замовлень на будівництво судна одне. Державних замовлень, зокрема оборонного замовлення, немає взагалі жодного. При тому, що в нас більше 100 мільярдів гривень оборонний бюджет на цей рік. І ми втратили значну частину флоту в Криму. Тому, коли ми говоримо про багату, про сильну Україну, коли ми говоримо про захист України, це в першу чергу підтримка національного виробника. Це створення робочих місць. Це радикальне підвищення зарплат і пенсій людей. Не 1000 гривень зарплата, прогорбатившись, 1000 гривень пенсія, прогорбатившись 40 років у фермі чи на полі, а мінімум 3000 гривень пенсія на місяць, мінімум 4000 гривень зарплата на місяць. Лише тоді буде сильна країна, коли люди матимуть зарплату, коли матимуть роботу, тоді будуть податки до місцевого бюджету. А коли ми ходимо, побираємося за кредитами Міжнародного валютного фонду, коли ми за
за копійки продаємо свою продукцію, коли нам розказують про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, а насправді це дискримінаційна угода, бо ми можемо туди мізерні квоти продати без сплати мита сільськогосподарської продукції. Тому радикальна партія вимагає від уряду перегляду, ініціювати початок переговорів із Єврокомісією про перегляд квот, встановлених для продажу нашої сільгосппродукції до Євросоюзу. Їх треба значно збільшувати для того, щоб українські жінки, селяни, чоловіки мали можливість продавати свою сільськогосподарську продукцію за достойні гроші і годувати своїх дітей. А не продавати землю і підвищувати пенсійний вік, як нам сьогодні влада каже. Велика ума продати землю не треба. Землю можна продати один раз. Натомість треба створити всі умови для роботи сільгоспвиробника, промислового виробника. От тоді буде менше хабарництва. А хабарникам, суддям Чаусам і його подібних негайно в каталажку, тому що ці хабарники обкрадають українських селян, українських робітників, українських суднобудівників, українських бюджетників, українських дітей. Це вони, скотиняки, довели країну до ручки, що сьогодні ми ходимося, побираємося по всьому світу з простягнутою рукою. Олег Валерійович, дуже дякую за ваш час, за ваші думки. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був з нами на прямому телефонному, точніше, на прямому відеозв'язку з Херсонської області.